Рівненський спідвей переживає не найкращі часи. Місцеві клуби не беруть участі в міжнародних змаганнях, а талановиті гонщики їдуть за кордон. При цьому в обласному центрі зареєстровано 6 спідвейних клубів. Вистачає досвідчених тренерів, а головне – є мототрек. Немає, як завжди, єдиного – коштів. Але на початку цього місяця в кінці тунелю з'явилося світло. Фахівці мотоспорту спільно з міськими чиновниками розробили програму розвитку спідвею. В її рамках вирішили створити професійний клуб для виступів на міжнародній арені та відкрити дитячу школу майбутніх чемпіонів. Більше того, вболівальники спідвею знайшли закордонних партнерів для реконструкції мототреку. Від федерації міжнародної ФІМ Європа офіційно був запит на Федерацію мотоциклетного спорту України про можливість співфінансування реконструкції одного на всю Україну мототреку. Єдиний мототрек, який можна це зробити, це Рівне. Коли ж розробники програми показали міським депутатам, ті раптом відмовилися її погоджувати. А все тому, що в документах не зазначено жодної суми. Ви не дали жодної цифри. Жодної. Маєте розписати 4 мотоцикли в рік чи один і вартість одного. От з цього це все виходить. Як з'ясувалося, довготермінових розрахунків не робили через нестабільну валюту. Якщо на цей рік орієнтовну суму ще якось підрахували, то витрати на 3 роки вперед жоден бухгалтер не передбачить. Конкретну суму писати чи на зміцнення матеріально-технічної бази, чи на проведення змагань ми не можемо, тому що курс валют дуже сильно коливається і прорахувати не можна. Але щорічно, тут так і написано, подається бюджетний запит на фінансування даного клубу. Але членів бюджетної комісії такі пояснення не задовільнили. Спідвейним менеджерам дали часу до наступного вівторка, аби все порахувати. Лише в такому випадку спідвейну програму рекомендують розглянути на сесії. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».